Черкаси відвідав відомий волонтер дядя Гриша. Після служби в армії чоловік втратив ноги і пальці рук. Та це не заважає йому наближати перемогу. Колишній десантник зібрав і передав на потреби ЗСУ вже більше 4,5 мільйонів гривень. Із легендарним херсонцем, який не боявся вмикати гімн України на вулицях окупованого міста, зустрілася і наша знімальна група. У липні 22-го року небагато мало знайтися сміливців, здатних голосно слухати на вулицях окупованого Херсона гімн України. Саме тому це відео стало вірусним у мережі. Не здивувало воно лише українських військових, адже колишнього десантника бачили на фронті ще з 14-го року. Завжди з необхідною волонтерською допомогою. Мотивує те, що я українець, що я бендерівець, що я хахол. Все це перемішалося, і в результаті цього з'явилася така людина. Але все рівно я мотивує мене те, що я вірю в нашу перемогу. І не тільки я, всі люди, всі українці повинні вірити в нашу перемогу і як можна більше допомагати. У Черкасах легендарний херсонець приїздом. Як і в інших великих містах країни, збирає кошти для воїнів. Приїздить зранку до одного з торговельних центрів і працює до вечора. Люди впізнають волонтера, фотографуються, обіймають. Для багатьох він – живе втілення надії на незламність українського духу. Я вважаю, в такому віці це герой наш теж. Підтримує ЗСУ, він був в Херсоні, ми бачили його всі, так? Тому я вважаю, що подяка велика, шана. З особливою повагою до дяді Гриші ставляться військові. Для них він побратим, який зазнав важких поранень. Хоч і не в цій війні, але не зламався і продовжує тримати стрій. Тому заслуговує на особливу повагу і честь. Однак волонтер героєм себе не вважає. Каже, просто не може інакше. Ви спілкувалися з військовими, як вони ставляться до вашої діяльності, до вас? Ну, ви розумієте, вони мене часто запитують, дядя Гріша, скільки ж ви в ваші роки, скільки ж ви будете їздити, скільки ви будете допомагати? Я їм завжди відповідаю, поки ви стоїте напередку, поки ви боретеся за нашу Україну, я завжди буду допомагати. Скільки в мене вистачить сил, скільки в мене вистачить наснаги. Війна показала всьому світові, що українці – нація справжніх героїв. А понад 4 мільйони гривень, які зібрав дядя Гриша для фронту, свідчать, що боротися можна у різний спосіб. Ярослав Дубовий, Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана».